8 листопада 2010 року Міністерство освіти і науки оприлюднює у новій редакції законопроект про вищу освіту. 22 грудня 2010 року у Верховній Раді України відбувається реєстрація законопроекту про вищу освіту номер 7486-1 за поданням народних депутатів від провладної більшості Єфремова, Луцького та інших. Цей законопроект нівелює зовнішнє незалежне оцінювання і запроваджує знову вступні іспити, повертаючи хабарництво при вступі. Запроваджує постійне збільшення ціни на навчання для контрактників протягом терміну навчання. Звужується доступ до освіти. Для контрактників буде збільшена в рази плата за навчання. Цим положенням Києво-Могилянська академія стане проводжем. Я сьогодні пари, то можливо вже завтра мені не треба буде йти на ці пари. Запроваджує постійне збільшення ціни на навчання для контрактників протягом терміну навчання. Зменшує кількість стипендій. Запроваджує можливість відрахування студентів за будь-які дрібні порушення. Значно зменшує державне замовлення, а також нівелює роль української мови у навчальному процесі. Ці та інші недоліки законопроекту викликали масові протести студентів. Попри численні намагання міністра Табачника протягнути цей закон, ситуація була патовою за рахунок активності студентів та громадськості. Наша компанія є проти деградації освіти в цілому. Тобто законопроект – це є одна з ланок. Під час чергової спроби 10 січня 2012 року протягти з порушеннями законопроект через комітетські слухання, студенти заблокували вхід до комітетів Верховної Ради. Після цього прем'єр-міністр Микола Азаров був змушений створити робочу групу і запросити до неї студентів, викладачів, академіків та громадськість. Катя, а можна такий вопрос вам задати? А от, скажем, ваша лична точка зрення? Я представляю точку зору студентів, яких є дуже багато. За майже рік роботи цієї групи над законопроектом було внесено більше 5 тисяч правок. Робота над ним велась вдень і вночі. Я виступив відкрито проти законопроекту, який про вищу освіту, який запропонував Дмитро Табачний. Якщо взяти за основу законопроект міністерський, у нас є шанси на соціальні протести, на протести студентів і на те, що ми назад повернемося в найгірший варіант радянської системи. Влада, якщо вона дослухає, що так робимо, якщо не будуть призупинені ці нищівні дії по українській освіті, вони навесно отримують нову хвилю протестів. І той законопроект, який зараз зареєстрований у Верховній Раді, сконцентрований на збільшенні повноважень міністерства. Дешевий клоун, який намагається нав'язати суспільству правильність свого закону. Микола Азаров публічно підтримував законопроект і постійно обіцяв подати його від кабінетів міністрів. Однак 28 грудня 2012 року у Верховній Раді України зареєстровано проект закону про вищу освіту номер 1187 за поданням народних депутатів від партії регіонів Сергія Ківалова, Григорія Калетніка та Миколи Сороки. Документ надзвичайно схожий на старий законопроект Дмитра Табачника. При цьому Микола Азаров не вносив законопроект від робочої групи, яку сам же і створив, і не реагує на звернення учасників робочої групи. Студенти знову опиняються в умовах, коли не можна просто вчитись, адже новий законопроект фактично знищує вищу освіту України. Студенти готують нові протести і закликають приєднатись абітурієнтів, батьків, викладачів та академічну спільноту. Студенти розуміють, що від цього залежить не тільки 4-5 років їхнього навчання, а також і доля держави, в якій жити їм, їхнім дітям. 27 лютого у Верховній Раді відбудеться слухання по освіті. Дуже важливо прийти і висловити нашу позицію проти законопроекту регіоналів. Обличте свої справи і перейдіть до комітетів, аби не дозволити знищити українську освіту.